Наше місто знаходиться під Херсоном десь пів півчаса їзди через Антоновський місто. А в той день, коли почалася війна, всі проснулись в Україні від вибухів, і ми побачили багато гелікоптерів, які низько літали, і багато взривів. Це було дуже страшно. І діти, і всі ми дуже злякалися. Ми живемо біля об'їзної траси. Ми бачили багато танків, яких не пересчитать з російськими флагами. В той день все перевернулось. Багато в місті не могли виїхати, так як на Антоновському мості були бої дуже сильні. А ніколи в житті я раніше таких пострілів не чула. Було дуже страшно, і нервова система не видержувала місяць. Ми прожили в окупації, поїхали на нашу дачу, де зараз теж проходять бої, а вона знаходиться під Херсоном. Но від цих вибухів, від цих ракет, які постійно летять, що наш посуд просто трусився, весь. і ми прийняли рішення, що нам потрібно виїхати. А, тому, тому що це наше місто привчається в, сі, в сіре місто, в якому страшно жити. А, на даному і ми поїхали до Києва, де теж постійно повітряні тривоги. А, ну тут більш спокійніше. Як змінилося життя? Наш бізнес у мене був бізнес, у мого мужа. Я була приватним предприємцем. У мене російські солдати все викрали, всі гроші, все моє майно, нашу типографію все вивезли, нічого не лишили. Дачу нашу розбомбили, там зараз йдуть жорстокі бої. У нашому місті по цей день вмирають люди. На Тої неділі ми похоронили своїх друзів. Що хочу сказати, всі чекаємо миру, добробуту, щоб російську федерацію наказали.